Валерію, це сьогодні вранці прочитала у Фейсбуці ваш допис про те, що ви що, йогнулися з цим Євробаченням, ідіть на роботу. І пішла я на роботу. І що, на роботі не так цікаво, як у Фейсбуці? Цікаво. Тож мені, власне, тепер хочеться з вами поговорити про ситуацію, яка з Євробаченням склалася. Так, трошечки, ми не можемо оминути. Взагалі, ви були активним учасником-переговорником, спірщиком в цьому процесі. Я маю на увазі в фейсбучному процесі. Ваше ставлення взагалі до цього? Ну, я дійсно, я ні з ким там не переписувався, не обговорював цю тему абсолютно, бо вона мені не цікава. Я розумію, що для нашої держави, для нашого народу, вірніше, українського, ця тема цікава, тому що Євробачення, ну, політизована штука вийшла за того, що там перемогла колись Джамала, і це було, було дійсно чим пишатися, це була гордість і за Україну, і за ту пісню, яку вона виконала. І тепер Євробачення для українців має ознаки якогось політичного конкурсу, хоча це не так, це неправда. Просто я взагалі вважаю, ну, використали його чи не використали, ну, нам пощастило, що саме Джамала перемогла в тому конкурсі і саме в той момент, коли це потрібно було, ну, так склалося. Ну, такий інструмент, і він спрацював для держави, не дивлячись на те, що ми там його не дуже добре потім провели, це Євробачення, хоча нам з нами все ж таки розрахувалися після того виступу, десь ми місяців два чекали на ті гонорари. Що стосується цього конкурсу, то я абсолютно не спостерігав за перебігом подій, я не знав, хто там приймає участь. І я навіть донині не знаю, хто така Марув і що вона співає, і жодної пісні її я не чув. Я лише бачив, листаєш Фейсбук, бачив її сідниці, і не тільки її, здається, там їх троє, так? В цьому, ну, там так. Кілька в неї балет є, так. Ось, ну, я бачив її сідниці, не знаю, бачив її рот і груди, не знаю, що вона співає. Бачивши текст її пісні, ну, колись була Сердючка, колись був Данилко, і ніхто не зважав на текст. Хоча він теж був трохи там заполітизований, тому що використовувалось там слово схоже на Раша, і тоді так само вже мав ознаки якогось політичного конкурсу. Ну, для українців, перш за все. Ну, для України і для Росії це політична, це боротьба, бо ми зараз воюємо. Але всі, на жаль, з самого початку тупо обісралися, тому що якщо ви знаєте, що це політичний конкурс, що для нас це обличчя України, представляти, і для нас важливо, хто представлятиме нашу державу, то потрібно було дивитися спочатку в ноти, а не потім вже. Ну, так. Спочатку потрібно було дивитися на цю Марув, там, на тих дівчат з Криму, проводити, ну, такі от комсомольські якісь збори і дивитися там. Ну, але не зараз. Зараз виходить так, що ми не демократично. Я не захищаю Марув, мені насрати на неї абсолютно. Але виходить так, що ми недемократична держава. Ці законним чином отримали перемогу, тепер ми їх не пускаємо. Бо нам, бляха, соромно, що вона... Так, мені теж, можливо, було б соромно, якби знав, що вона співає. Але треба ж було спочатку. Коротше, це дуже, дуже гнила тема, в яку не хочеться лізти, бо я вже от вліз і замарався. Воно мені 300 років не потрібно було, бо я маю там, не знаю, свою справу насправді. Ну, а щодо текстів? Там йшла мова про те, що тексти, ну, взагалі в сучасній музиці багато нарікань на тексти пісень, що якщо там їх починають розглядати. Ваші пісні – це виключення, тому що це інтелектуальна абсолютно поезія. Та я би не казав, що вона там гіперінтелектуальна, просто ми пишемо… Зміст, але для вас важливо… Ну, якийсь зміст. Ну, ми намагаємося бути щирими, я не кажу, що ми складаємо там дуже, ну, занадто філософські пісні. Вони зрозумілі людям, які там щось думають і щось відчувають серцем. У вас зараз репертуар виключно українською мовою? У нас він був завжди українською мовою. Але ж, за виключенням однієї пісні у нас російською, і раніше ми співали англійською. Ну, я про це, власне, хотіла запитати, що ви ж починали англійською мовою співати, так? І назва навіть вашого гурту була англійською мовою. Ну, на початку, в якому році з'явився ваш гурт?
94-му? Ми з'явилися, насправді, 96-го року, так що, що нас побачили на сцені і почули. Грали ми дуже зле тоді, це був ще Житомир, а у шоу-бізнесі вітчизняному ми з'явилися 99-го року, з 99-го. Ну, колектив існує з 96-го, хоча ми там намагалися щось грати і якісь репетиції проводити з 95-го. Отже, ну, заплутався. Я не знаю, скільки нам років, але точно вже більше 20. Ні, я, власне, хочу запитати, знаєте, чому таке питання? Зараз багато українських молодих виконавців, вони чомусь, по-перше, намагаються називати свої групи англійськими якимись назвами. Це абсолютно нормально, тому що хочуть бути зрозумілими і тут, і там. Ну, друге, для мене було трохи незвично, коли ми, гуляючись Прагою, ми на концерт приїхали, і там афіші висять групи «Друга ріка», і я розумію, що половина читає «Дбг-дбг-піка». Ну, таке. Ми просто до цього розмовляли з Ягульником, і теж торкнулися цієї теми, то він навпаки, він каже, що от як ти не назвися англійською мовою, це все одно не додасть тобі популярності за кордоном. Ну, така в нас була дискусія на цю тему, мені було цікаво почути. Можливо, я ж не кажу про популярність. Від назви, зрештою, залежить не так багато. І половина музикантів взагалі не вкладає в назву абсолютно нічого, просто гарно звучить. Більше того, я не знаю, можливо, відсотків 80 музикантів назвали свої колективи, одному щось наснилося, другому там просто нравиться, як звучить ім'я, наприклад, там, не знаю, Едік, і все, і він буде Едіком. Ну, там, чи мамі йому його подобається це ім'я. Тобто не так важливо, але воно має бути читабельним, і це для того, аби тебе чули і там, і тут, дуже важливо все. А є якийсь рецепт написання? Ну, просто ми можемо написати там «Друга ріка», так як ми пишемо латиницею, але це не так зрозуміло буде, якби «Second River». Ну, але зрештою нас колись примусили назватися, перекласти з англійської українською, тому що ми їхали на фестиваль «Червона рута», і там потрібно було співати зрозумілою мовою, тобто українською, і назва мала бути теж українською. Тому ми з «Second River» стали «Другою рікою», а потім вже вирішили і не перекладати, ну, з огляду на те, що ми співаємо українською, то який сенс. А чому «Друга ріка»? Є сенс, чи так просто гарно звучить? Напевно, вас всі запитують. Ні, ну, напевно. Але я відповіді не знаю, бачите? Я нещодавно читав, є колектив, який мені дуже подобається, я слухаю його вже. Ну, я дуже багато музики слухаю, якщо я слухаю тиждень, то це дуже круто. Називається «Мандо Діао». Діао? «Мандо Діао» – це шведська група, і назва абсолютно нічого не означає. Абсолютно. Тобто їхньому, здається, вокалісту наснилося, що якийсь біг чоловік і кричав «Мандо Діао! Мандо Діао!» І все. І тепер група називається. Вона дуже популярна, насправді, в Швеції. І мені теж подобається. «Second River» назвалась група наша тому, що в Скуратовському, нашому бас-гітаристу і одному з основників, так само, як і нам, подобалась група «Буш», не плутати з «Кейт Буш» і «Ля Буш». «Буш» — це англійський гранж-колектив, який був дуже популярний. Вокаліст Гевін Роздейл, який є чоловіком Гвен Стефані з гурту «No Doubt», якщо пам'ятаєте такий. І він був популярніший, ніж його дружина. У них був альбом «16 Stone», і назва була співзвучна з «Second River». Я кажу, чому, ну, коли Скурик підійшов і каже «Second River», я кажу, чому? А він каже, а чому «16 Stone»? Я кажу, ну окей. А він звучить? Я кажу, так, звучить. Ну, давай залишимо поки що, а потім придумаємо щось краще. І так воно залишилось. Бачите, який гарний шлях такий у вас. Ну, але ми ж потім вже ж пояснили, коли ми почали вивчати піар, коли ми почали писати якісь там статті, копірайти і таке інше, то вкладали вже в ту назву сенс, це друге життя, яке ми знайшли, коли зустрілися і почали займатися творчістю. А потім зрозуміли, що друге — це ж суржик, це ж, ну, друге. Інше, тобто, треба, інше, так. Ну окей, нехай буде так. Ви
ви бачите, цікава історія, яка є. Є така статистика, що за роки війни написано українською музичною спільнотою написано 6,5 тисяч нових пісень, ну, за ці роки останні. А який ваш доробок? Скільки ви квоти в дії? Ні, ну, а скільки ви написали за цей період? Альбом ви видали, так? Два альбоми записали. Два альбоми навіть, да? Тут ну, це продуктивні роки для нас були. У 14-му вийшов альбом, називався Supernation, і ось рік альбому, який називається «Піраміда», який ми вважаємо вершиною нашої творчості. І досить довго, десь, мабуть, близько року я не знав, чим ми будемо дивувати. Неправильно я висловився. Дивувати не потрібно, бо ми вже не в тому статусі, аби займатися намагатися когось чимось здивувати. Ми пишемо те, що ми відчуваємо, те, що можемо, і те, що в нас виходить, зрештою. Тому я дуже довго думав, куди ж нас натхнення поведе в наступному альбомі, що ми будемо писати. І це я рік цього не відчував, тому що настільки ми доклалися до цієї історії, до цього проєкту «Піраміда», що були просто абсолютно пусті творчо. Чи були повні колись, не знаю, але зрештою нас, ну, він, як казав наш гітарист колись, Карада, висмоктав той альбом. І тільки от зараз я набираюсь натхнення, тільки зараз я маю якоїсь енергії для того, щоб сказати щось інше. Ну, ви ще й в інших жанрах артистичних набуваєтесь енергії. Це я ж зараз хочу перейти до зйомки в кіно ваше. Це ж цікаво, так? От ви, це вже фільм «Зустріч однокласників», це вже другий у вашій кар'єрі фільм, так? Перший це ви грали Довбуша, так? Так, я зіграв Довбуша. Це перший досвід, потім «Однокласники», «Зустріч однокласників» – це другий фільм, в якому я знімався. І між ними був ще короткий метр, який називається «На життя старший». Фільм про нашого українського воїна, який потрапив у полон. До того лежав без ноги майже у зеленій зоні. І мав би померти, але на щастя вижив. Це реальна історія. Це якого? Це як хто режисер цього? Гео Лірос. І цей фільм зараз подорожує світом, збирає номінації. Бо насправді Гео мені зателефонував, каже, я хочу отримати Оскара за фільм. Ось такий от сценарій, ти зі мною, я з тобою. Все. І він зараз збирає номінації якісь вже там в Каліфорнії. На двох фестивалях він отримав номінації задля того, щоб бути поданим на номінацію «Оскар». Так, на головну номінацію. Ну, то будемо побажаємо удачі цьому фільму, а я хочу все ж таки до «Зустрічі однокласників» поговорити. Я дивилася цей фільм, напевно, як і більшість українців. Сподіваюсь, без дітей, так? Без дітей, дякую. Так, звичайно, ми розуміли, що треба туди йти без дітей. Але такий він смішний, достатньо відвертий. Як вам в ньому знімалося? Ви ж бачили сценарій, там були такі сцени досить, особливо з вашим героєм, було багато досить відвертих сцен. Це, мабуть, те, чого я не отримав в реальному житті. Тобто, ну, це, ну, фільм насправді такий досить стереотипний з огляду на історію мого героя, тому що рок-стар – це обов'язково секс, наркотики, рок-н-рол. Ну, це стереотип, коли рок-музикант лише спить з фанатками, потім вживає наркотики, алкоголь і, ну, і трошки рок-н-ролу. Тому, ну, мені було цікаво зіграти таку роль, хоча б побавитись в рок-стар, тому що я не переживав таке життя. Можливо, якісь там ознаки, там, характеристики десь співпадають з моїми, там, зразка там, 2003-2007 року, може так, чи може 2001-2007. Але це ж таки далекий від мене герой, тому що я маю багато дітей, він абсолютно бездітний, хоча б це нас відрізняє.
А мені здалося, думаю, може це ви себе граєте? Та ні, було важко насправді спочатку налаштуватися на цю роль, тому що я, ну, не такий. Ну, ви виглядаєте дуже там як професійний актор, тобто якби я не знала, що ви співак і не є професійним актором, дуже гармонійно, на відміну навіть від інших акторів, які є професіоналами. Не в цьому фільмі, я говорю, але в інших. То настільки гармонійно, легко. Я вам дуже дякую, але насправді досвід зйомок у відеокліпах за 20 років він... Так, я ж, у вас взагалі кожен кліп — це як маленький фільм, ну може не так, майже кожен. Ну, зважаючи на те, що ми знімаємо все ж таки історії, а не знімаємо переважно синхрони і там імітацію гри на інструментах та там імітацію співу. Ми знімаємо якісь історії, тому це мені допомагає і в кіно, і, можливо, там трохи допомагає те, що я навчався колись. Була така вища школа-студія при кіностудії Довженка акторської майстерності. Я вже четвертий рік граю в театрі, в антрепризі. Це невелика, невелика роль, але там два епізоди, і це постійно відбувається. Це досвід, який мені допомагає насправді і в кіно. І зараз... В якому театрі ви граєте, скажіть нам? Де це? Я вже казав, це збірна солянка, це антреприза. Там грає Вертинський. Як називається тоді? Щоб... Історія кохання, ага, для дорослих. Щоб ми знали, де шукати вас. Він, я ж кажу, вже четвертий рік, він йде з успіхом, і не пам'ятаю, щоб були там пусті зали, тобто завжди з аншлагом проходить. Ну, там такі актори, я вже, там Людмила Смородіна, Олексій Вертинський, Гнатюк, Яніна Соколова, Гаррі Корогоцький, я. Склад цікавий. Ну так, цікаво. Дивіться. Ну, сходіть, 22-го ми були останній раз, давали цю виставу в Києві. Я все ж таки до кіно хочу повернутися. Як так сталося? Хто вас запросили? Ну, напевно ж запросили. Хто ініціював вашу участь у фільмі «Зустріч однокласників»? Як це все відбувалося? Як ви виникли там? Дуже цікава історія. Ми прийшли з першим режисером фільму Олекса Довбуш «Легенда Карпат» на кінофорум. Я сидів, здається, ліворуч від режисера, від Сергія Скобуна, а праворуч від мене сидів Валентин Шпаков, режисер мого другого фільму. І це було чисте співпадіння, просто сиділи. Я сидів поруч з ними. І є навіть така фотографія, колись викладав Валентин Шпаков, коли ще ми не знайомі навіть були. І я просто вийшов, виступив, презентував «Легенду Карпат», сів, послухав, подивився якісь фільми, там нарізки, трейлери, і побіг на репетицію. На другий день зателефонував Шпаков, каже: «Я тебе бачив там на кінофорумі, я сидів поруч з тобою». Я не згадав його абсолютно. Він каже: «Я хочу тебе запросити на кінопроби, ми знімаємо комедію і хотіли б запропонувати тобі роль». Я кажу: «Головну?» Він каже: «Так, одну з». Я: «Окей». Я погодився і прибіг на ці кінопроби, на яких там же ж на місці, ні, чекай, була ще друга зустріч. Перша зустріч була, ну, справжній кастинг, кінопроби. Я знімав найжахливішу сцену, яку тільки можна уявити для актора-початківця, це зайти і імітувати секс з партнеркою, яку вперше в житті ти побачив, і грати як востаннє. Тобто ти ж хочеш отримати цю роль. Ну і казав Валентин, що я справився найкраще, хоча було дуже багато претендентів. Всі хотіли, ви переконали, напевно. Так, я, мабуть, переконав, а можливо, я дуже хотів отримати цю роль. І коли ми прийшли знайомитися з рештою героїв, тобто з Буримом, Бурима я вже давно знаю, але так, ми перетиналися на різних святах, там, на різних концертах. Але так, щоб грати, то не грали, і нічого спільного не було, я маю на увазі, ніякої спільної роботи. Але ми настільки швидко знайшли спільну мову втрьох з Олексієм і з Андрієм, що режисер навіть і не мав іншої думки. Тобто він одразу собі уявив, що ми вже граємо. Ну, так мені здалося. Тепер ми всі великі там друзі, товаришуємо, і
я думаю, я вже не уявляю, як це без них жив раніше. Як це без однокласників раніше жили, так? Ну так, так. Без своїх. Якщо будуть пропозиції надалі, ви для себе кар'єру актора десь там тримаєте? Мені дуже подобається, коли я не знаю, що мені зробить потім Люся, але вона, як правило, каже так: «Ребята, в моем возрасте вы не отслышите, вы от меня не услышите слова «нет». Ну, я думаю, що в моєму віці, хоч я не вважаю себе там дуже старим, але мені здається, що я не буду відмовлятися, і від мене ви не почуєте слово «ні», якщо це буде мені цікаво. Якщо не цікаво, то, звісно, я скажу давайте щось цікавіше. Цікавий момент, що ви запитали, головна роль? Вони сказали так, одна з головних. А якби от сказав не головна, то вже б думали. Дивлячись, ні. А це, дивлячись, який фільм, так? То ж насправді жарт був. Дивлячись, який сценарій, яка роль. Я погодився нещодавно взагалі знятися у телесеріалі, і там далеко не головна роль, але там роль психіатра. І просто я не можу сказати, що це за психіатр. І вона мені так сподобалася, що я погодився, дивлюсь, ну, це серіал, і це не головна роль, і це не широкий екран, це телебачення, але все одно я погодився. Це там 4 знімальні дні. І я погодився на цей епізод, тому що мені була цікава роль. Я хотів спробувати. Насправді, телесеріал – це дуже… Ну, це всі кажуть, та, серіал – це лайно, тому що там все швидко знімають, і воно не таке якісне, там не встигають тонувати, не встигають фарбувати, прикрашати ту всю картину. Тому ти такий, як є. Насправді телесеріал і театр, вони дуже схожі, бо ти граєш з першого чи з другого дубля, і в тебе немає шансів перетонувати свою роль. Ти не можеш прийти на тонування, це озвучка, да? Прийти і записати там звук краще, ніж в тебе вийшло. Ти вже граєш там на всі 100. І це дуже, дуже кльовий досвід, насправді, пограти в серіалах. Але саме головне, щоб це не стало, як то кажуть, метою всього твого життя, історією всього твого життя. Тобто не щоб не затягнув тебе серіал. До головної історії, все ж таки, до ваших концертів, до ваших виступів. У вас зовсім скоро буде великий виступ в Палаці спорту, так? Так, це буде дуже, дуже скоро. Це 8 березня. Там пару тижнів. Ви там жартували, що ви забираєте хліб у Вінника, то він там 8 березня виступав. Чи... В хлібика. Вінника не забрати. У Вінника ти хліб не відбереш, тому що він має на... Це ж його час жнив, коли він там 6, 7, 8 березня, він має 3 концерти, ми ж подивилися. Яка насправді публіка, такі і артисти. Ну, що зробиш? А хто ваша публіка? От якщо ви вже про Вінника ми заговорили, жінки, все, зрозуміло, затаврували чоловіка. У нас елітна публіка. До речі, ви говорили, що плануєте встановити рекорд за місяць зібрати, продати, да? Чи як там, зібрати зал в Палаці спорту. Це так, вже це вдалося? Вже? Такий експеримент. І ви знаєте, я просто попередив, спочатку мені було цікаво, це ж такий, не знаю, своєрідний чи флешмоб, чи, ну, це дуже, дуже цікавий і корисний досвід і для артиста, і для його команди, але я дуже переживав спочатку. У мене тряслися руки, і ноги, і щелепа, я інколи не спав перші дні, потім я сказав, стоп, все одно все буде, ми ж не відмінимо його, ми ж все одно прийдемо на цей концерт, в нас немає дороги назад, і ми прийдемо, ми будемо говорити, скільки б там не було людей, ми роздавати квитків точно не будемо, типа, бігом сюди, набиваємо Палац спорту. Ні, хто купив, будь ласка, ми вийдемо на сцену в будь-якому випадку. Але я все ж таки сподіваюся, що ми зберемо, і там буде, ну, наша елітна публіка у складі 10 тисяч людей, я сподіваюся, що буде. І про що я хотів сказати, що коли я зрозумів, що я не сплю, я сказав, хлопці, дівчата, давайте ви мені не кажіть, будь ласка,
І оберігайте мої вуха від інформації, скільки продано квитків. Я намагатимусь не заходити на сайти операторів і не спостерігати, скільки квитків там залишилось. Я цього не роблю, тому на сьогоднішній день я не знаю, скільки квитків продано, але коли я спілкуюся телефоном з організатором, то він посміхається, а мабуть це дуже добрий знак. То, напевно, це дуже добре. І коли хлопці там між собою, я маю на увазі другу ріку, спілкуються з приводу проданих квитків, то я закриваю вуха, наспіваю щось собі, виходжу на кухню, і поки там вони переговорять, я чимось іншим займаюся. У вас взагалі щільний гастрольний графік? Ви ж потім... Показав на телефон, насправді, чимось іншим займаюся. Там, не знаю, відповідаю на якісь інтерв'ю чи на смс. Прошу. Ви щільний, питаю, гастрольний графік? Ви ж багато їздите. Потім ви куди? Нам зараз пощастило, що до 8 березня ми два тижні не маємо концерт, ми встигаємо підготувати програму. Ну як, скоригувати програму, тому що програма «Піраміда туру», вона вже викатана, вже така, як є, але ми туди інтегрували деякі пісні, які були... забуті нами і, ну, я думаю, незаслужено просто викинуті з програми, ми їх повернули. Ми зіграємо ці треки, ці пісні в цьому концерті, саме 8 березня. Але після Палацу спорту, як я казав, що життя не закінчується, ми будемо далі концертувати. І в нас вже є 10 квітня концерт. А потім, здається, 16-го, потім у нас є невеличка перерва, і з травня місяця у нас починається північноамериканське турне, і закінчиться 26 травня. Якраз на мій день народження пощастило, я сподіваюся, що все буде добре з візами. Якраз дивився, що аплікейшн дійшли до посольства, до консульства, і 26 травня відсвяткуємо в Торонто день народження. То чудово. Є у вас власний рецепт написання хіта? Ні, немає. Ну, а з чого якісь там інгредієнти назвіть хоча б? Та ні, ну, ні, вони, в кожного є якийсь там банальний набір, але він ніколи не працює. Єдине, що можу сказати, пісня має бути пережитою, але а не штучно створеною. Штучно створена пісня може бути короткочасним хітом і не затримається довго в ротації. Якщо ти... Ну, пісня має бути чесною. Ясно, що там є ознаки хітовості, це яскравий приспів, але інколи і це не працює. Є там схеми, тобто має бути там стандартна пісенна форма, тобто не може бути в тебе балада якась без приспіва, тобто там все, що перетікає з першого куплета і закінчуючись, як романс, наприклад. Ну, не може в сучасному світі така пісня бути хітом. Все одно має бути куплет, приспів, програш, приспів. Хоча б так. Це єдине, що я можу сказати. А в цьому в пісенному форматі вже, не знаю, шинкуй, що хочеш, вари борщ такий, який в тебе в голові чи там в серці. Бажано, щоб в серці йшло. Це банальна істина, про це всі говорять, і навіть коли не вважають так, бо мають якісь секретики, але я вам кажу точно, що якщо пісню ти штучно створив, висмоктав з пальця, і ти цього, бляха, не пережив, і ти не знаєш, про що ти співаєш, то вона точно не стане ніяким хітом. Ну, воно, ну, можна там на два дні, там, і все, воно через місяць його ніхто не згадає. Навіть там шедеври типу, коли пишуть музику не для голови, для серця, а для сідниць, умовно кажучи, так? Там типа «Псай». Все одно цю пісню, ну, за півроку вже ніхто не буде, там, за рік ніхто не буде згадувати, тому що вона нічого, вона просто сколихнула емоції, всі поржали, клас, це такий хайп, який підняв корейський виконавець. І, ну і все, він там, ясно, що заробив свій мільйон там, чи мільярд, в тому числі і переглядів, і грошей. Але це не на віки, це от на сьогодні. От з'їли, і завтра ти пішов в туалет, і це все віддав білому другу.
Ви в житті часто наспівуєте пісні? Ну так, звичайно. Ну то так, для себе, в побуті. Причому, як і всі нормальні, ненормальні люди, я наспівую таке, що інколи на голову не налазить. Ну це продукт, не знаю, ну ми всі заручники якоїсь ротації і того, що звучить з різних дирок, там радіо, телебачення. Нарешті ми переламали той от стереотип, що друга ріка – це вчора. І це п'юст твоїх долонь, це 3 хвилини, це відчиняй, це так мало тут тебе. Ну і ще купа різних пісень. Нарешті звучить більше піраміда, більше альбом Supernation, більше альбом там Метаноя, тобто з 10-х років, тобто не до 11-го року, умовно кажучи, а вже більш сучасна музика. І це мені дуже подобається, і я нарешті вже можу слухати і не перемикати. Тому що ми виросли, ми стали іншими, і наша музика виросла, і мені хочеться чути музику про сьогодні, а не про вчора. Ну так і буде, ми слухаємо з задоволенням, чекаємо ще нового. Хоча ви і сказали, що піраміда – це вже як така вершина, так? Але ж потім будуть інші вершини, напевно. Ви рік ну, сказали. Принаймні, це буде точно щось інше, і воно не буде схоже на те, що ми написали в піраміді. Я думаю, що альбом буде більш, ну він буде динамічніший, це 100%. Він буде веселіший, він буде електронніший, драйвовіший. Мені здається так. Ну так, принаймні, ми даємо собі таку установку. І така музика зараз в мене заходить, і такий настрій я маю на сьогодні. Я вам дякую за розмову. Будемо чекати з задоволенням і слухати. І п'юст твоїх долонь все одно будемо слухати. На концертах воно дуже кльово звучить. Насправді співати їх хочеться, коли ти бачиш людей, виходиш на свою аудиторію і вони тобі підспівують. Це тебе надихає. І той обмін енергією, він потрібен. І ці пісні так само потрібні. Але наживо. Ну, коли слухаєш, як вона записана 2005 року, думаєш, блін, ну де наші вуха були? І інші засоби були технічні, тому сьогодні – це сьогодні, вчора – це вчора. Завтра буде завтра. Завтра. Ще краще буде. Яка істина, а? На цьому і закінчимо. Так, я вам дякую. Вам дякую.